Практичне завдання – зробити пейзажну замальовку. Тобі потрібно будуть такі інструменти та матеріали – аркуш паперу, гуашеві або акварельні фарби, олівець, гумка, пензлі, фломастери, гелеві ручки. План роботи. На аркуші паперу скомпонуйте зображення. Який стан освітлення ви зображуєте? Сонячне, похмуре, хмарне? Зверніть увагу на те, яку пору доби ви зображуєте, що характерно для неї, який колорит матиме ваша робота, який настрій передасте, як зобразити задній план. На палітрі заздалегідь випробуйте колірні співвідношення і оберіть ті, які найліпше відповідають вашому задуму. Наприкінці роботи подивіться загалом на свою роботу, виправте помилки, зробіть уточнення, визначте акценти. Якщо ви використовуєте гуаш для малювання, то потрібно врахувати і запам'ятати, що гуаш наноситься тільки горизонтальними мазками. Спочатку проступають темні фрагменти, а вже потім світлим кольором ми малюємо відблиски, розставляємо акценти і граємо з тонами. Щоб навчитися створювати нові відтінки, використовуйте колірне коло. Воно дозволить отримати максимально необхідний колір без ефекту бруду. Якщо ви зробили помарку, зачекайте, поки фарба повністю просохне. Потім мокрою чистою кистю можна почати акуратно розтушовувати невдалий момент.